Травневі свята – традиційний час для відпочинку на природі. Та щоб веселощі і розваги не мали сумних наслідків для здоров'я чи навіть життя, слід бути відповідальним і обережним, особливо в екосистемах. З початку року в Запорізькій області виникло понад 500 пожеж на відкритих територіях. Їхні наслідки дуже важкі для природи. Ліквідовувати такі загоряння досить складно. Тому рятувальники закликають бути обережними при поводженні з вогнем і дотримуватися правил безпеки. У тому числі і під час свят. Адже люди часто з різних святкових причин стають неуважними. Пожежі в природних екосистемах виникають на відкритій місцевості, на території заказників та заповідників, також на території лісових масивів. Найнебезпечнішими пожежами являються пожежі на території лісових масивів. Такі пожежі можуть набирати великих масштабів та переходити на населені пункти. Причинами значного росту пожеж в цьому році являється саме підвищення середньої температури повітря в денний час, а також масове випалювання очерету. Пожежа, якщо вона вже виникла, це не керована стихія. І цьому сприяють деякі фактори. По-перше, якщо ви залишили недопалок або вогнище в лісі і пішли з того міста, то виявити пожежу дуже складно, поки вона не набере великих обертів, її не видно буде. Крім того, пориви вітра, які ми періодично спостерігаємо, можуть сприяти швидкому розповсюдженню вогню на десятки метрів, а то навіть іноді кілометрів. Шановні громадяни, замислитесь, чи готові ви залишити своїм дітям та внукам пусті простори нашої Запорізької області, чи все ж таки варто берегти ліси від вогню, аби можна було прийти і відпочити на березі річки Дніпро. Дотримуватися правил безпеки слід під час відвідування релігійних заходів. Велике скупчення людей і особливості обрядів збільшують ймовірність виникнення надзвичайних ситуацій. Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій закликає громадян до безпечного святкування Великодня у релігійних установах, а також у своїх оселях. Інформація дуже-дуже важлива. Я предлагаю надати всі організації знати, особливо синагоги, коли приходить толпа людей, не особливо во время праздники. Накануне небольшого праздника, пасхального, коли буде багато людей, будуть горіти свічі. І, звісно, є велика вірогідність нещасного случаю, щоб праздник пройшов у нас в безпеці, в радості, весіллі і не було нікого нещастя. А для шанувальників шашликів на Хортиці працівники заповідника нагадують, що єдиним місцем на острові, де дозволено розводити багаття, є туристичний пляж. На решті території це суворо заборонено. Хочеться звернутися до мешканців, що до острову бажано відноситься не просто як для міста відпочинку, і обов'язково треба думати, що буде після вас, після того, як ви покинете острів. Оскільки розведене багаття на території острову може призвести до того, що зникнуть якісь цінні види рослин чи тварин, які мешкали на цій території. Взагалі на острові існує тільки одне місце, де можна розводити багаття – це туристичний пляж. Тому, будь ласка, відноситися до цього свідомо. Якщо ви приїхали відпочивати, то намагайтеся не зашкодити природі. Щодо ситуації з карантином у зв'язку з африканською чумою свини, яка викосила диких кабанів на Хортиці, то, за словами керівництва заповідника, він не торкається туристичної зони, а для людей хвороба не становить загрози. А також на острові можна буде завітати до музею і Запорізької Січі. Вони працюватимуть у звичному режимі, окрім понеділків і 2 травня.